почиваєш і Бісловому славаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во веки веков. Серцях ваших не брежде поучатися отвіщавати, а зводам вам уста і премудрость, їже не возмогут противитися ілі отвіщати всі противлящіся вам. Предані же будете і родителі, і браті, і родом, і другі, і умертвят от вас, і будете ненавидими всіми імені моєго ради, і влас глави вашої я не погибне. Терпіння ваше, тяжіть душі ваші.